Привіт! Хочу показати свою розпаковку, яка прийшла мені з магазину мило Опт. Прийшло упаковано в такій коробці. Так, попередню я отут скотч відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Так, отак все зложено акуратно. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, все по кульочках. Так. Новий договір. Відріжемо. Так. Це у нас є лимонна кислота. Заказала кілограм. Так, вказано термін придатності. До 10-18 року. Країна виробник України. І вага 1 кілограм. Лимонна кислота. Так. Далі подивимося, що у нас тут. Тут у нас масла. Так. Це у нас є масло зародків пшениці. Так. Вказано термін придатності. 10.2018, країна-виробник Німеччина. Ось. Далі. Гліцерин. Так. Вага 100 грам. Термін придатності до 11.2018 року і виробник Німеччина. Все закрито. Так, а тут в нас щось потекло. Так, конопляне масло. Так видно, що жирне. Воно докручене. Можливо, це не воно потекло. Не знаю, будемо зараз дивитися. Так, конопляне масло. Термін придатності до 12-18 року. Країна виробник Німеччина. 50 мл. Так, бачите, видно, що щось потекло жирне. Дивимося далі. Так, тут також кульочку видно. Так, це теж пострадало масло брокколі. 10 мл його тут всього лиш. Ну, не видно ні термін придатності, ні країну-виробник, тому що все залито олією. Не знаю, що це пролилось. Але дуже шкода, наприклад, якщо це масло брокколі, тут всього 10 мл. Якщо мілілітр чи два вилились, це є потеря мені. Так. Це є ароматизатор ваніль бурбон. 5 мл. Ну, вона ціла. Це не пахне ароматизатором, це якась олія пролилася. І це у нас є екстракт CO2 петрушки. Він також пострадав. Ось видно, що потекло. З однієї сторони, з другої сторони. Можливо, це і він. Мабуть, він має бути зелений. Так, тут вказана у нас дата виготовлення 10.16 року, 24 місяці, термін придатності, Англія і 5 грам. Ось. Так, на кульочку видно, що кульочок жирний, не знаю. В кадрі цього не видно, але насправді жирненький. Я думаю, що це або брокколі, або конопляне масло пролилось.
Шкода. Так. Наступне дивимося. Це наш прайс з переліком товару. Так. Ще один ключик. Дивимося, що тут. Емульсійний віск. Ось. Вказано термін придатності до 1918 року. Україна, виробник Німеччини, 50 грам зазначено. Так. Це в нас є воск карнаубський. Також тут є дата виготовлення 7-16 року, термін придатності 24 місяці, країна виробник Німеччина, 25 грам його тут. Ось. Це в нас є какао, масло какао, не рафіноване. Так. Термін придатності його до 9-18 року, виробник Італія і вага 100 грам. Дуже люблю це масло і його купую. Ну тут це чисто сухенько. Коробочка також сухенька, тільки з маслами щось не так. Ось такий мій заказ. Всім дякую, пока!